96 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни атакують позиції сил одразу на кількох напрямках. За даними Генштабу, ворог намагається витіснити ЗСУ з Кліщівки та Іванівського сумарно 4 спроби. Найгарячіше на Покровському відтинку фронту. Сили оборони відбили 14 атак росіян. Безуспішною була і спроба противника штурмувати українські позиції на Курахівському напрямку. Ворожі атаки вдалося зупинити. Не виходить у росіян розвивати наступ і на порівняно новій ділянці фронту на Харківщині. За словами президента Зеленського, армія окупантів не зуміла там реалізувати задумане. Напрямок посилено, перекинуті додаткові резерви, тож російські солдати просуватися там не можуть. Детальніше про оперативну ситуацію на цьому відрізку розпитаємо у Дмитра Кожубенка, офіцера секції планування бригади «Рубіж», майора Нацгвардії України. Пане Дмитре, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня, студія, доброго дня, шановні глядачі. Пане Дмитре, для того, щоб наша розмова принесла ще більше користі, я повідомляю про те, що ми оголошуємо збір для аеророзвідки Нацгвардії України «Рубіж» на Mavic 3T та FPV-дрони. Розкажіть, будь ласка, наскільки ці безпілотники допомагають бригаді «Рубіж» нищити ворога на фронті? Зараз війна перейшла в таку фазу, що вона стає вже більш технологічна. І безпосередньо FPV-дрони і «Мавіки» нам допомагають нищити ворога, при цьому зберігаючи життя своїх військовослужбовців. Тому що оператори за допомогою даних мультироторних систем вони можуть виявляти противника іще на дальніх підступах до наших позицій і вмілими діями операторів FPV-дронів знищувати живу силу і техніку противника, не підпускаючи їх до наших позицій, не даючи їм можливості зав'язати бій ближній стрілковий, в якому в будь-якому випадку будуть втрати або загиблі, або поранені. Тому дані системи для нас являються важливо необхідними і життєво необхідними, тому що ми таким чином, саме головне, зберігаємо життя наших військових, які в подальшому повернуться додому, до своїх сімей. І саме тому ми просимо всіх глядачів, всіх небайдужих долучатися до збору. QR-код ви будете бачити на своїх екранах. Будь ласка, кожна гривня дуже важлива. Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на Харківщині, як діє ворог від початку цієї доби і скільки вже було штурмів і які ділянки фронту найскладніші? На даний момент противник намагається штурмувати в трьох напрямках. Це населений пункт Глибоке, Липці і Вовчанськ. Багато назв однакових. І на всіх цих напрямках противник зараз получає вже по шиї. Доволі вдало наші оборонці і безпосередньо оборонці бригади «Рубіж» наносять втрату живих сил і техніки противника. І повторюся, що все це робиться не без допомоги FPV-дронів і коптерів, на які ми збираємо. Противник підтягує резерви, тому що він, як я вже сказав, поніс великі втрати. Він перекидає частину резервів із Херсонського напрямку, тому що на даний момент він їм не є таким важливим, як Харківський. Хоча Харківський напрямок – це їхня провальна операція. А розкажіть детальніше про перекидання оцих резервів з Херсонщини на Харківщину. Кого вони перекидають? Тож достовірної інформації відносно того, кого саме вони перекидають, у нас немає. У нас є лише інформація, що їхні штурмові підрозділи, які зараз на Харківському напрямку понесли великі втрати, особовий склад уже деморалізований і постійно ниє про те, що просто укрі їх там мінусують, відправляють додому в цинках. Тому зараз їхнє командування робить все можливе для того, щоб зберегти лінію фронту, не допустити втрати того, що вони вже загарбали. І тому вони перекидають зараз резерви всього, що у них залишилося із Херсонського напрямку. А яка ситуація в самому Вовчанську? Хто зараз контролює місто і на чиєму боці ініціатива? На даний момент ініціатива на нашому боці, тому що противник зараз уже відступає частково із деяких вулиць, ведуться вуличні бої, переважну територію населеного пункту контролюють Сили оборони України.
І противник також ниє про це, що ми їх витісняємо, тому що Вовчанськ – це був один із найбільших, точніше, це був найбільший населений пункт, який вони захопили під час цієї спецоперації на Харківському напрямку. І втрата його – це буде для них інформаційно дуже велика поразка. А те, що от ви зараз спостерігаєте, чи здатен ворог відкрити ще один фронт на Харківському напрямку? Чи це от неможливо тепер? Зважаючи на те, що противник уже підтягує резерви з інших напрямків, можна судити, що відкрити іще один фронт у них немає на даний момент змоги, ні техніки, ні живої сили. Звичайно, не варто недооцінювати противника, тому що у них іще є купа штурмового м'яса десь там за Байкалі, в тюрмах у них ще не все вишкребли. Тому розслаблятися не варто. І про оперативність підскоку їхніх резервів, в принципі, можна судити, що вона доволі висока, тому що, на жаль, нам дали можливість вражати війська противника тільки безпосередньо на прикордонних територіях із Україною. А логістичні маршрути, вони знаходяться трошечки далі, чи ми можемо їх вразити. Тому варто розуміти, що противник в змозі підтягнути резерви, але на даний момент в них таких резервів безпосередньо біля лінії фронту немає. Я нагадаю, для того, щоб наші нацгвардійці ще ефективніше нищили ворога на полі бою, долучайтеся до збору на Мавіки-3Т та FPV-дрони для бригади Національної гвардії України «Рубіж». Це дуже важливо. Кожна гривня наближає нашу перемогу. Дякуємо вам дуже, пане Дмитре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам і безпечного дня. Я нагадаю, це був Дмитро Кочубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України.